Третій день у мерії – квіти і спогади про трагічно загиблого міського голову Костянтина Павлова. Його криворіжці проведуть в останню путь завтра. Везде старався все успіти, все знав, до останньої мелочі, все контролював сам. Це був добрий, світлий, відзивчивий чоловік. І те, що відбувало, це просто велике горе для нас всіх. Можна було на прийом записатися, прийти, всі питання вирішувалися позитивно, дуже скорботно, що така людина пішла від нас. Не віриться, просто не віриться. Я просто ці дні згадувала Костянтина Юрійовича, коли він приїжджав до нас в садочок, ось буквально взимку відкривали кімнату, веселий, з усіма фотографувався, з дітками, з батьками, з працівниками, обнімалися. Ну, просто дуже страшно, так не повинно бути. Дуже гарна людина була, вічна йому пам'ять.